Представники Офісу Генпрокурора і ДБР сьогодні прибули до Херсона і зустрілися з потерпілими внаслідок гучного вбивства в Каховці. Нагадаю, конфлікт двох чоловіків у новорічну ніч закінчився стріляниною, в результаті якої один із них загинув. Вбивство викликало великий резонанс у Каховці і масові акції протесту, оскільки до інциденту можуть бути причетні працівники поліції. Тепер столичні фахівці мають ретельно вивчити версії злочину і хід розслідування на місці. Вони відкрили ще одне провадження. І є ще одне паралельне провадження, слідство по якому проводиться Державним бюро розслідувань, очолює процесуальне керівництво група Генеральної прокуратури, яке стосується можливих зловживань, перевищення службових обов'язків працівниками правоохоронних органів.